Лариса та Сергій Голембієвські за 30 років подружнього життя виховали 11 дітей – 6 дівчат та 5 хлопців. Вже не важко, тому що вже діти попідросли, допомагають фінансово і фізично. Саме важко, коли ото було троє-четверо перших. Вони всі маленькі, всі одного розуму, і не менший дивиться на старшого, а старший дивиться на меншого і збитки роблять. От, то тоді саме так важко. А далі вже, коли старші стають розумніші, вже дивляться за меншими і допомагають, і так далі вже йде. Коли діти слухаються, не боліють, то не важко. Так, це діти, це наша радість, це наше щастя. Дуже весело, радісно, коли дітки є. Печаль, коли немає діток. Старшій доньці родини Голембієвських вже 28 років. Найменша, 6-річна Діаночка, збирається цього року в перший клас. А поки вивчає цифри та букви, допомагає мамі по господарству. Каже, мама, я твоя помічничка. Береться мити посуду, пилососить в хаті. Убирати посуду, мити, і застеляти кровать. Та вона навіть їжу готує. Помагає. Картошку чистить. Коли мама варить вареники, вона розкатує тістечко. Цього року пані Лариса стала лауреатом конкурсу «Жінка року 2015» у номінації «Жінка-мама». Інакше і бути не могло. В цьому переконані діти і коханий чоловік Сергій. Вона й повинна бути жінкою не одного року, а кожного року. Вона в мене жінка кожен день. І сама краща, і сама лучша дружина. І жінка. Так що, я думаю, не випадково вона попала в число жінки року.